У результаті комплексних заходів співробітники Служби безпеки України встановили ще двох зловмисників, які підпалювали військові автомобілі в місті Уманщина, Черкащині. Фігурантами виявилися 21-річний та 16-річний місцеві мешканці, які шукали легкого заробітку в інтернеті. На замовлення представника Російської Федерації в обмін на гроші протягом доби вони підпалили мінівен та позашляховик українських захисників. Діяли переважно у парі, заздалегідь підготувавши легкозаймисту суміш. Після виявлення потенційних цілей на місцях паркування військових авто зловмисники фільмували їх та відправляли на погодження замовнику. Потім підпалювали та фіксували на відео для подальшого звіту російському куратору. У результаті спецоперації по гарячих слідах було встановлено зловмисників. Під час обшуків за місцем їх проживання вилучено мобільні телефони, які вони використовували для координації своїх злочинних дій та спілкування із ворожим куратором. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили обом фігурантам про підозри за частиною 2 статті 28 та частиною 1 статті 114 прим. 1. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України чи інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.